17 березня. Всесоюзний референдум. Бути чи не бути Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А якщо бути, то якому? 17 березня ми обирали не парламентаріїв, а спосіб життя. Не лідерів, а суспільний лад. Бути чи не бути країни рад? Звісно, голосувати лучше всього, звісно, жити в сім'ї хорошій. Тільки друг друга, щоб не біжати. Я збираюся голосувати? Так. Ну, український, за український референдум. За український? За український бюлетень, так. Да. А як союзному? Союзному – ні. І сьогодні, мабуть, кожен повинен зрозуміти, коли горить дім, мало бити у рейки. Треба гасити пожежу. Саме так думають трудівники колгоспу імені Кабанця Обухівського району на Київщині. Бюлетені в урні вони кидали, як зерна в землю. Вірили, зійдуть добрі сходи. Здравствуйте. Можна вас запитати? Ви зараз голосували за Союз чи проти? За. Тільки за. Я знаю проти, як я вродилася в Союзі і живу в Союзі, я буду проти голосувати. Це як одна сім'я, правда? Ну я вже я буду голосувати проти. Ви таке придумали. Сьогодні про той березневий референдум 91-го згадувати не заведено. Інакше важко пояснити, чому рівно через 9 місяців країна отримала прямо протилежний результат. А втім, у гіршому випадку можна послатися на традиції. Березень, мовляв, у нас регулярно проходив під знаком загальнодержавної акції «Всенародні вибори». І та країна ще не розібралася в цьому до кінця і за інерцією проголосувала за ілюзії. Як звично робила це